Нумо до музею спеціально до 496-ї річниці міста Балта тут презентували нову художню виставку. Експозиція складається з полотен художників, учасників минулорічних художніх пленерів та репродукцій старих фотознімків, місцевих архітектурних пам'яток та історичних епох. Ідея виставки відвідувачам прийшлась до вподоби, адже її задумка – порівняти сучасні краєвиди міста із сторічною минувшиною. Поціновувачі мистецтва зазначають, така виставка змушує задуматися над життям та сповнитися натхненням для власної творчості. Загалом нинішня експозиція користується великою популярністю серед балтян та гостей громади. Наразі її відвідали вже близько кількох сотень людей, розповідає директор закладу Петро Ткач та запрошує завітати до музею усіх, хто ще не встиг її побачити. Триватиме виставка протягом місяця. Виставка називається «Я Балту люблю». І вона розпочинається із картини, яка в дійсності зображена на ній Балта з її об'єктами. Це картина Насті Малінишевської. А поруч дата – 496. Саме задумка була до Дня міста – зробити композиційну таку виставку, де використати наявні у нас фотографії Сергія Шендеровського і роботи художників, які з любов'ю писали наше місто. І ось так у нас отримали ми таку сьогодні виставку, яка буде працювати у нас на протязі місяця. Тут є все. Фотографії, яким понад 100 років, є фотографії, які датуються декілька років тому назад. Це сьогоднішнє наше місто і колишнє наше місто. А тому Сергій Шендеровський, коли я готував фото для виставки, він так і назвав «Балта колись і тепер». Ви знаєте, ідея, ну, у нас троє творчих людей, незалежно від професії, яку вони виконують, ми стараємося разом посидіти, подумати, а потім перетворити наші ідеї в життя. Я вдячний своїм працівникам і вдячний тим, хто сьогодні прийшов і вперше подивився цю виставку. Виставка має вже певну історію, тому що ми відкривали її сугубо фотографіями, ми побували з нею у першій школі, повністю всіх діточок першої школи, учнів ми запросили на виставку в їхньому шкільному музеї. Ну і ми неодноразово виходили на площу. Але на площі, в зв'язку із кліматичними умовами, то вітер, то все, нам дуже важко було зберегти експозицію. Ну а тому ми сьогодні маємо ось такому ошатному залі маємо таку виставку. Ми її доповнили. Фотографій понад 60, ну і картин 26. Вони доповнюють те, що ми бачили, вони доповнюють для екскурсовода, дають можливість пофантазувати, повернутися до чогось ще і ще раз. Музей працює, ми ждемо відвідувачів з нетерпінням. Мені дуже радісно про те, що ми у вересні місяці обслужили перший і другий курс Балтського фахового педагогічного коледжу. Всіх студентів запросили до себе в гості і показали їм виставку пленерну. Вони в дійсності були зачаровані тими картинами. Ну, а тепер ми будемо чекати знову на них, але вже на нову виставку. Кожен місяць змінюється експозиція в нашій виставковій залі. Зрозуміло, що незалежно від того, коли ви до нас прийдете, ви обов'язково зануритеся в прекрасне, тому що тут будуть картини. Ви зануритесь в історію нашого Балтського краю і нашого міста безпосередньо. Ви знаєте, сьогодні до нас вранці завітали вихованці Білинського дитячого садка. Маленькі хлопчики і дівчатка, але з якою любов'ю вони дивилися. І пройшовши по залах, ну, в дохідливій формі ми розповіли про історію нашого міста. І розбіглися їхні оченята, коли вони зайшли, побачили таку велику
кількість фотографій, таких красивих картин по-своєму дитячому. Я питаю, сподобалося? Вони всі хором кричать, дуже сподобалося. А для нас це сама вища оцінка. Аби організувати таку виставку, довелося виконати серйозну і пошукову, і технічну роботу. Долучилися до неї відомий балтський митець Сергій Шендеровський та меценати, розповідає Петро Ткач. Це робота, яка мала попередників. Ну, по-перше, ми мали хороші зв'язки із Києвом, і частина фотографій була предоставлена Києвом. Частину фотографій ми знайшли в старих журналах. А ще треба сказати, що колись була випущена велика колекція відкриток про наше місто. І частину, ви звернете, що частину фотографій мають номер. Це номер відкриток із того набору. Не всі до нас попали, але частину із них все ж таки ми отримали. І ми сьогодні маємо в дійсності, завдячуючи Сергію Станіславовичу, а фінансово підтримав його Юрій Юрковський, ми маємо сьогодні у надбанні нашого музею ось таку красиву фотоальбом, можна назвати, який розповідає про історію нашого міста колись і тепер. Пропонуємо і вам, шановні глядачі, побувати на екскурсії Балтою, яку ми любимо. Це наш Балтський базар. Також, щоб ви знали, де цей Балтський базар був, подивіться на руїниці. Між першим інтернатом і педучилищем. Там була площа, базарна площа, там був базар. А це дитяча лікарня. Дерев'яний, красивий дерев'яний флігель. Тут ось відпочивали хворі з дітьми батьки. А ось дивіться, яке гарне. Ще немає жасмину. Ось такий вид має. Ленінградський журнал поміщає цих три фотографії. Це ми з того журналу взяли. Ну, а це наша будівля в різні роки. Це робітничий клуб. Це приміщення будинку піонерів і це будинку піонерів. Це що будівля більше вона відноситься до часу, коли тут був дитячий будинок. А це будинок приюту, а потім він стане келіями монастирського, бо на цьому дворі з часом побудується храм монастиря. Відкриття нашої першої лікарні. Це скільки людей відкривали на відкритті це. Ну і сьогодні вона, слава Богу, реставрована, на ній є дві меморіальні плити заслуженому лікарю нашої України і Богданюку. 12-й рік будується чоловіча гімназія, в 11-му році, у 12-му починає працювати чоловіча гімназія, а чоловіча гімназія з часом стане першою школою. І до війни вона була, і після війни ще працювала тут перша школа, а потім їй було передано приміщення єврейської школи Талмуд Тори. Ось це три види нашої, це вже сьогоднішній день. Це 15-й рік, приїзд Миколи II у Балту, до Балти точніше, так. А це вид із інвалідського сада на Балту. При тому ця фотографія післявоєнна зразу. Це 15-й рік, наш Свято-Успенський кафедральний собор сьогоднішній, з різних видів. Ну а ось, мол, печать. Ось це причина. Цікаво, що в цьому приміщенні друкувалася література на українській, російській, молдавській. Мол, печать була, чому мол, печать, це тоді, коли Балта була столицею Молдавської автономної республіки. Сьогодні ми вже бачимо її забудову. Оце 28-й рік будівництво нашого молдавського театру. Це вид вулиці Кірова Богданюка. Ось така вона та вулиця була, сьогодні вона така, вона не дуже змінилася. Ось ви побачите ось це приміщення. Це склади, які дійшли до нашого часу. Це на Сінянській вулиці була така, жила сім'я, ось така велика сім'я, будівля, це на Сінянській. Ось ця будівля, Алла Глебовна, вона дуже гарно зв'язана з вами. Це дитячий світ.
ви робили сюди. Другого поверху немає. Це колись ресторан «Україна». Тут проходили всі наші заходи святкові. А рядом знаходиться приміщення, аптека була тут. Да. Ну і подивіться, що ми отримали. Це 42-й рік німці в Балті. І захоронення німців рядом із Свято-Успенським собором. Стадіон. І завершується будівництво універмага. Ну, універмаг. Ну, а це картини, які присвячені безпосередньо історії нашого міста. Адже наше місто має 5 назв, починаючи з Барти і кінчаючи Балтою. Балта, Палієве озеро, далі Юзефгород, далі Єленськ і 5-й Балта, в якій ми з 1797 року живемо. І все, що зв'язано з історією, картини, які написані, центр нашого міста. Тут у нас безпосередньо храм чоловічого монастиря, наша каланча, робота київлянина, який в дійсності навіть якби сфотографував нашу Свято-Успенський собор. Це дуже Лесі Бірюкової картина «Божа благодать нашому місту». Вона в дійсності треба нашому місту благодать. Це подвиг. Картина присвячена подвигу нашого спасителя від екологічної кризи. Одним штрихом художник розказав, що ось така секунда, і Балта спасена від екологічної кризи. Ну, а Сережа Ушаков зрозуміло, він показав шлях нашого міста з малесенької точки. І кінчаючи сьогоднішньою каланчою, сьогоднішнім містом. І матеріали, які розповідають про нашу, починаючи із найстарішої книжечки, яка у нас. Це ось така книжечка Стряпкіна, вона може бути, і вона вже сьогодні є реліквією для нашого, тому що в дійсності її зовсім незначна. Ну, сьогодні ми маємо достатню кількість і на українській мові, і на російській мові. І ось матеріал, який розповідає про нашу балтську громаду. Одну з найбільших громад. Все. Ну, ось так ми в стінах музею от таку підготовили виставку, приурочені безпосередньо нашому місту, яке місто готується 7 числа відзначати своє 496 років. Через 4 роки ми йдемо в красивий 500-й ювілей. І хочу запросити всіх без виключення, гостей, наших жителів, жителів нашої громади і не тільки, запросити до нас на виставку. Ви доторкнетеся до історії нашого міста, ви ще раз і ще раз полюбите його. Тому що в дійсності місто, яке Володимир Коликовський колись сказав, «Балта, Балта, мила донестями, що тобі єлейна похвала, коли ти своїми руками Україну матір обняла». А ти, Боже мій, можна говорити, тому що в дійсності про Балту написано багато творів, і особливо поетичних, пісні, твори. Вони в дійсності прославляють наше місто, тому що ми всі любимо місто, і ми в цьому місті живемо. Ми разом з містом крокуємо до славного 500-річного ювілею. Відвідувачі виставки кажуть, не пошкодували, що прийшли, бо наче як побували в подорожі машиною часу. Запрошують і інших завітати у виставкову залу. Бажають з нагоди дня народження Балти подальшого процвітання місту та миру в нашій великій та сильній країні. Ну, я вражена цією виставкою, тому що я тут є на що подивитися, є з чим зрівняти, як було раніше, як тепер стало. Звісно, треба жаль, що не збереглися декотрі будівлі, ці історичні, які являються історичні будівлі, які являються історичною цінністю для нашої Балти. А так велика різниця є, яка раніше була Балта і яка зараз залишилася. Обов'язково треба завітати, подивитися на нашу Балту
з висоти пташиного польоту, бо тут є вигляд із інвалідського цього саду і все, і берегти своє місто. Я бажаю всім здоров'я і терпіння пережити цей важкий час. Я завжди присутня на таких культурних подіях, які ми організовуємо, да, і для мене кожного разу це надзвичайно велика подія, тому що все, що робить наш краєзнавчий музей, безумовно, розкриває перед нами величезну історію, яка є надзвичайно великою, надзвичайно цікавою, надзвичайно різноманітною. Сьогодні ми присутні на виставці «Балта тоді і сьогодні», і Петро Остапович зі своєю командою організували для нас крок назад в минуле. І сьогодні ми маємо можливість доторкнутися до тієї історії, поглянувши на всі репродукції, які сьогодні тут представлені. Безумовно, є над чим подумати, є такі місця нашої громади, які потрібно подумати, згадати. Хто не знає, треба почитати, аж тільки після того Петро Остапович дає відповідь, дає можливість подумати самому. Хочу сказати, що надзвичайно цікаво, емоції просто переповнюють. Користуючись нагодою, хотіла би запросити всіх жителів Балтської громади відвідати дану виставку. Я впевнена, що байдужою вона нікого не залишить, тому що в нас дуже велика і цікава архітектура, різноманітні прекрасні місця, які навіть представлені сьогодні за допомогою наших художників, які приймали участь у Балтському художньому пленері неодноразово. Тому я сподіваюся, що виставка вам надзвичайно сподобається. За виставку в цілому, ви знаєте, я в такому захопленні, я вражена, дуже цікава виставка, дуже все. А ви знаєте, особливо такий контраст, от фотографії сучасні і фотографії прошлого, це якось так, дійсно, якесь таке натхнення, що ті люди, як от люди жили колись, як люди зараз живуть, що все як то рухається, все міняється, і все міняється на краще. Ось і картини представлені, на картинах ми бачимо, наскільки наше місто стало цікавим, наскільки воно стало гарним, обновляється все. Ви знаєте, і це якось отако придає якесь таке натхнення, хочеться жити, хочеться творити. І саме головне, щоб був мир. Щоб ми жили в мирі, в дружбі і в любові, в такої справжньої в любові. І мені здається, все буде прекрасно. А виставка чудова. І я би так, як так у мене є можливість, я би дійсно запросила. Люди, приходьте. В музеї дуже гарна і цікава виставка. Для себе ви тут дуже багато получите нового, як колись було і як зараз. Яке місто наше цікаве, гарне, сучасне. Ну, хочу вам подякувати за вашу працю. Це так класно, що у вас є така людина, як ви. Знов оригінально, знов цікаво зроблено. Особливо мені сподобався оцей перехід. Знаєте, ми звикли там червоно-білі роботи, да, і цвітні. А тут зроблений такий плавний перехід. Звісно, дякуємо Сергію Шендеровському за те, що зроблено. Стара фотографія, потім да, додані якісь елементи сучасні і сучасний вигляд. Але взагалі від цієї виставки таке враження, розумієте, балтавічна. От вона стоїть, нічого не робиться. От хай так і буде. Я всім нам бажаю миру і щоб ми ще додали цю колекцію ще новими виправлені, да, ще щось побудувалося, ще щось змінилося і додалося усю скарбничку фотографій і малюнків. Такий ф'южн цікавий, да, фото і малюнок. Прекрасно. У вас прекрасний смак. Дякую.